Києві почали красти автомобільні номера. Грабіжники працюють вночі, вони знімають номера з автомобілів і вимагають у власників викуп у 300 гривень за номер. Замість номерів вони залишають записку із номером телефона. Знаєте, у соцмережах вже цього приводу почали писати, ну так, звичайно, жартома, з почуттям гумору, мовляв, ну це, знаєте, стартап року. Ну, хочеш заробити, запитай у мене як. Історія дуже проста. Якщо ми хочемо це прекратити, то потрібно просто не йти на тривання злоумишленників і не платити їм бабки. І інакше другого виходу немає. Звертатися куди тоді? До поліції. В поліцію і все.